Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 452. Знайдіть помилку в розв'язанні. Запишемо перший вираз і будемо знаходити там помилку. Для того, щоб знайти нам помилку, давайте перепишемо початок нашої рівності і будемо просто поступово розв'язувати і дивитися, де ж була допущена помилка. І так, для того, щоб почати розв'язувати, нам потрібно розкрити дужки. У нас є двоє дужок, одні і другі. Для цього треба застосувати розподільний закон множення відносно додавання. І так, для того, щоб розкрити дужки, нам потрібно кожний доданок помножити на число, яке стоїть за дужками. Отже, в перших дужках це 5, множимо на 5 кожний доданок у дужках. 5 помножено на а – це 5а. Далі знак у дужках у нас плюс, ми ставимо. 5 множимо на 2. 5 помножене на 2 – це 10. Так? Далі у нас знак «додати» між дужками. Додати. Розкриваємо другі дужки. 7 помножити перший доданок «а», тобто 7а. У дужках знак «плюс», тому ставимо «плюс». І 7 помножене на 10. Це 70. Дорівнює. Ось ми вже побачили помилку у розв'язанні. Числа 2 та 10 не були помножені на спільний множник 7. Тому і вийшла помилка у міркуваннях. Тепер спростимо наш вираз, додавши доданки, які містять букви. Це 5а, 7а і додавши самі числа. 5а плюс 7а буде 12а. Додати 10 плюс 70 – це буде 80. Ось була помилка. Ми її знайшли. Запишемо другий вираз. Знову-таки, щоб знайти помилку в цьому розв'язанні, знову ми перепишемо початок нашої рівності і будемо поступово розв'язувати. Знову у нас є дужки, тому ми будемо розкривати їх, застосувавши розподільний закон множення відносно додавання і віднімання, тому що у других дужках у нас є, у нас стоїть дія віднімання. І так, розкриваємо перші дужки, за дужками стоїть число 4, множимо на 4 кожний доданок, який є в дужках. 4 множимо на b, далі ставимо плюс, тому що в дужках стоїть плюс, і далі множимо 4 на 3 – це 12. Тут все вірно. Далі плюс, який стоїть між дужками. Тепер множимо на 2 кожне число, яке стоїть у дужках. 2 помножене на 8 – це 16. Далі ставимо мінус, оскільки у дужках стоїть мінус, тобто різниця. І 2 множимо на b. От ми побачили вже помилку у розв'язанні. У розв'язанні була допущена помилка в умові, стояв знак «плюс». А оскільки у дужках стоїть різниця, то ми повинні ставити знак «мінус». І за цього вийшла помилка у розв'язанні. Тепер спрощуємо наш вираз. Вираз 4b мінус 2b – це буде 2b. Додати 12 плюс 16 – це буде 28. Ось помилка. Так виходило 6b в умові, а повинно бути 2b. На цьому приклад розв'язан. Таке ось розв'язання. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!